Його завжди надихало бажання продовжити життя деревини за допомогою мистецтва. Ну, я рахую, що якщо хтось в цей час щось робить, то є прекрасно, то вже підчеркує, що це людина з великої букви. Зануритись у процес повернення та збереження, наділяючи матеріал новим образом і характером. Я постійно в центрі, кожен день її бачу, на око ради. Тячівський різьбяр Іван Райчинець через свої скульптури намагається нести красу і позитив людям. З декількох дерев ми зробили великі, хороші скульптури, які зараз прикрашають город Тячів. Хочеться дати їм ще раз так би, нове натхнення, щоб вони несли ще більш позитивні емоції, як тоді, коли в них була корона. За професією Іван Райчинець – столяр. Закінчив Ужгородське вище комерційне училище номер 6. Деякий час працював за фахом, але, зізнається, завжди мріяв про більше. Визначитися з майбутнім напрямком у житті допомогла дружина. Тоді жінка мені посовітувала, каже, якщо ти хочеш бути майстром, то берись за одну справу, яку ти більше всього, яка тобі більше всього подобається, і в цій справі двигайся, прикладай зусилля. Ну і я почав вирізати. Спочатку були невеличкі фігурки гетьманів і козаків. Ми з жінкою зробили вдвоєм перший так би, сімейний артель. Я вирізав, вона розписувала, і ми це продавали на Андріївському узвозі. Потім був переїзд на Закарпаття. Тут пан Іван отримав своє перше замовлення на велику скульптуру і так знайшов себе. Перше замовлення у мене було вирізати було двохметрового медведя. Я був зляканий, як двохметрового медведя вирізати. Я такий маленький. Ну, я його вирізав, цього медведя, десь 3 місяці. Я боявся, я думаю, теж це зможу. І поетапно, привикшувши до бензопили, я побачив, що це моє, це мене надихає, це намного краще і красивіше, ніж маленький. Тепер митець живе і працює в Тячеві. За один рік він вже встиг зробити чималу скульптуру у місті. Зараз трудиться над черговим завданням. Це буде вчителька сова. Як я це бачу, яка відкрила книжку, да? Оце книга, і тут куча підручників складених буде вирізано, так? Тут будуть сидіти 3 совенята, які одне совенятко буде дивитися на вчительку, яка буде, друге совенятко буде дивитися в книгу, а третє совенятко буде спати. Так, як обично буває на уроках. Дерево, розказує різьбяр, надзвичайно складний матеріал. Один невірний дотик різця, і можна безповоротно згубити майбутнє творіння. Так, коли виходить, що деревина каже, ні, не буде так, як ти хочеш, буде так, як я хочу, там щось, якийсь кусок відпаде, або щось лишнього відрізалося, або щось повернулася текстура не в ту сторону. Бензопилою митець виконує практично 85% всієї роботи. Спочатку я їх маю побачити в самому дереві. Цю скульптуру я малюю ескіз на бумазі, а потім я прикидую те, що має бути. Образно, да? І потім бензопилою, це у нас 18-ка, є 24-ка штіль, мало більша щільна, відсікаю більш великі участки деревини, навожу контур, основний контур. Потім йдуть стамески в руки, беруться, доводиться до повного так якби, завершення, і плюс болгарка з кругами, яка вишліфовує цю роботу і приводить до повної готовності. Найважчим для Райчинця, зізнається він, це досягти задуманого рівня досконалості. Людям подобається, а тобі немає задоволення від того, що якщо б було отак, от тоді б я був задоволений. От, мабуть, то, що коли закінчена робота, щоб вона мені теж подобалася. От. Бо майстер завжди недоволений своєю роботою. Він би хотів більш совершенно, більш досконало, щоб вона виглядала. Однією з провідних тем робіт Івана Миколайовича є сови. Його приваблює їх проникливість та мудрість. Я побачив цей каштан, і мені теж сподобалося. Я так би побачив ту ідею саму, щоб тут її не воплотити в життя. Тим більше, що кажу, сова – це символ мудрості. А тут у нас знаходиться храм, там храм. А це теж духовність. От і подумалось, чому б не зробити таке теж. Хтось бодрствує, хтось вже в цьому перебуває, а хтось ще спить, розумієте, в цій мудрості. В усіх своїх роботах тячівський скульптор намагається передати емоції.
Щоб воно живе було. Якщо немає емоцій, ну це просто, ну не буде дихати так, як. Угу. Щоб вони якісь знесли позитивні думки, переживання, можливо. Кому що? Ця скульптура Івана Райченця втілює легенду про назву гори Нересин на протилежному березі Тиси, яка, на думку багатьох городян, є символом міста Тячів. Самі ж тячівці вважають скульптури пана Івана надзвичайно привабливими для туристів і родзинкою їхнього міста. В місті Тячів, якщо в подальшому так будуть скульптури викладатися, я думаю, що то дуже великий буде позитив. Більше можна, буде дуже красиво. Творчість люди мають якось свою розвивати в будь-якому ремеслові.